діжка у приміщенні однієї з чернівецьких церков. 18 червня до поліції надійшла заява про те, що з храму поцупили ноутбук, мобільний телефон, взуття та аптечку. Попередньо сума завданих збитків склала близько 27 тисяч гривень. Правоохоронці затримали 43-річного уродженця Черкаської області та вилучили в нього викрадені речі. Зловмиснику повідомили про підозру. За вчинення крадіжки в умовах воєнного стану чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Thank you.